Олександр Остепов, волонтер, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю, слава Україні! Героям слава! Я знаю, що ви сьогодні, можливо, вчора ще займалися евакуацією людей, які мешкають в околицях Києва. Це Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель, власне, звідки кілька днів тому не можна було вивозити людей. Якщо так, розкажіть, будь ласка, детальніше, як відбувалася евакуація, як поводив себе ворог і, власне, в якому стані були люди, яких ви вивозили? Ну, насправді я інформаційно висвітлював просто ту інформацію, яку я одразу отримував і від депутатів, і від місцевих мешканців, і міської влади. А тому якось так виявилось, що більше всього інформації виходило від мене, і я дуже радий, що коли зараз ввечері телефонують люди і кажуть, що дякуємо, ми завдяки вам якимось чином вибралися, і це дуже мене тішить. Яким чином взагалі відбувалася евакуація? По-перше, вже кілька днів з Ірпеня проводиться евакуація через Романівський міст, а туди могли прийти пішки, але враховуючи те, що Буча трошки далі знаходиться за Ірпінь від цього Романівського мосту, то за ці два дні не дуже багато людей вийшло з Бучі. Хоча сьогодні і вчора ввечері було досить багато людей. А вчора було домовлено про зелений коридор з окупантами, але з самого ранку була проблема в тому, що деякі у них була недокомунікація між собою і не дійшло на блокпости про те, що є зелений коридор, тому з самого ранку лунали постріли і по машинам стріляли, і людей розвертали. Але потім десь в другій половині дня вже з усіма, начебто всі все знали, тому пропускали плюс-мінус нормально. Єдине, що ті автобуси, які виїхали з Києва, з Білогородки виїхали на Бучу, вони були заблоковані в стоянці, і просто 50 автобусів вчора так і не приїхали. А враховуючи те, що було оголошено, що автомобілі можуть їхати в колоні лише за автобусами, протягом дня, от весь цей день, більше там кілька тисяч людей, по-перше, стояли біля міської ради, чекали ці автобуси, і ще було, за попередніми даними, десь від 200 до 500 автівок, які так само чекали ці автобуси. В результаті, тут я вже не знаю, чи вони домовилися, чи не домовилися з окупантами, але ця вся величезна колона, вона рушила вчора, після обіду рушила на Київ, і до вечора таки дісталася. Єдине, що вона розділилася на дві частини біля Житомирської траси, і частина поїхала на наші позиції, на наші блокпости, а частина поїхала на стоянку, де якраз блокпост ще не наш був, і вони ще додатково проходили ще один блокпост, щоб дістатися до Києва. А сьогодні ситуація трошки змінилася. Сьогодні нарешті приїхали автобуси, а більше тисячі людей евакуювалися цими автобусами, і враховуючи наплив людей, сказали, що буде ще додаткові автобуси. Вони приїхали, але приїхали пізно. І в результаті так друга частина і не поїхала. Тобто автобуси залишилися в Бучі, люди, які хотіли на них поїхати, вони знову ж таки другий день підряд повернулися додому. Враховуючи ситуацію, що Буча не настільки маленька, як часто її описують, деякі люди там годину-півтори мали пішки ще йти до своїх будівель, знову додому, в свої укриття холодні, тому що світла нема, води нема, тепла нема. І це, звичайно, для людей старшого віку, це дуже важко це робити. В принципі, сьогодні так само десь близько 200 машин виїхали з різних районів. Сьогодні з одного району, з якого вчора, наприклад, взагалі не випускали, сьогодні випустили, сказали, їдьте куди хочете, ми вже не хочемо вас бачити. Серж, уточніть, будь ласка, насправді, почну перш за все з Бучі, тому що там дійсно була важка ситуація, ні світла, ні води, ні тепла, нічого, і люди сиділи в підвалах, тому що насправді там велися активні бойові дії. Яким чином вдалося людям передати інформацію, і чи всім людям вдалося в Бучі передати інформацію про евакуацію, тому що елементарно мобільні телефони не працювали, світла немає, все розрядилося. Це перше питання. По-друге, за вашу інформацію, скільки ще людей чекають на евакуацію, ось Ірпінь, Буча, Гостомель, власне, ті населені пункти, де гуманітарна катастрофа і де потрібно терміново звідти виїжджати? А почну з першого. На жаль, дійсно була проблема з, досі залишається проблема з
комунікацією, і ті люди, у яких з'являвся зв'язок, їм, наприклад, родичі повідомляли, то ми просили всіх родичів казати, що говоріть всім сусідам, ходіть по хатам, просіть, будь ласка, щоб якомога більше людей знали цю інформацію. Це був єдиний варіант, який міг якимось чином допомогти. Зрозуміло, що в центрі міста більшість людей дізналися про це, тому що насправді кілька тисяч людей вчора стояли посеред міста, і зрозуміло, що люди в укриттях, вони це не могли не почути. Тому виходили і так само йшли до міської ради. А з Гостомелем проблема більша, тому що там дуже багато пошкоджених комунікацій і взагалі шляхів, як дістатися. Сьогодні була до самого останнього моменту, не було зрозуміло, чи будуть взагалі автобуси в Гостомелі, тому що міст такий, через які мали пройти люди для того, щоб сісти в автобуси, він був замінований. І вони на свій страх і ризик йшли, а в результаті прийшли, їм сказали, що туди автобуси не подадуть, а подадуть зовсім інше місце. І люди, знову ж таки, пішки йшли туди. Також по Гостомелю є дуже багато підтверджених фактів того, що людей беруть в заручники і просто не випускають на цю евакуацію. Що, звичайно, погіршує взагалі процес цієї евакуації. В Ірпіні все легше, в Ірпіні ближче до Києва, ближче до виїзду, тому там дуже активно працює міська влада, щоб вивозити людей. Тобто, як я зрозумів, там за останні кілька днів вже більше 10 тисяч людей виїхало. Позавчора лунала цифра про те, що в Бучі залишилося ще близько 4 тисяч, але враховуючи вчорашній день, одразу було зрозуміло, що набагато більше людей залишилося, при тому, що ми знаємо, що багато людей навіть не знали про цю евакуацію. А зараз рахувати точно, скільки залишилося, мабуть, некоректно, тому що ніхто не знає про це. Але запитів на гарячу лінію, яку волонтери створили в Бучі, з пошуком своїх рідних, то вони не припиняються. Дуже багато людей телефонують, питають, чи є можливість сходити туди, подивитися, як мама, дитина, тато, бабуся, дідусь. Вони залишаються, ці запити. Але, на жаль, враховуючи ситуацію, те, що дуже багато є окупантів на території, і дуже поганий зв'язок, то, по-перше, неможливо зв'язатися з волонтерами, які б могли б це зробити в принципі. Але навіть коли зв'язуєшся з цими волонтерами, більшість відмовляється це робити через те, що вони бояться, власне, за своє життя. Саша, додам ще, давайте про Ворзель бігом додам, про те, що вчора відбулася евакуація з Ворзеля, дійсно, і автобуси виїхали, і виїхав пологовий будинок і будинок для дітей, дитячий будинок, і дуже багато машин виїхало. Це дуже круто, і я дуже радий цьому. Сьогодні не було автобусів на Ворзель, але все одно колони автомобілів, вони змогли виїхати, і так само в Ворзелі стало менше людей, а в безпеці стало більше людей. Це насправді дуже гарні новини. Я дуже насправді щаслива, що люди, які були без води, без їжі, без світла, без тепла, нарешті змогли просто виїхати з цього жаху. Я сподіваюся, що евакуація продовжиться, і всі, хто власне має змогу звідти виїхати, виїжджайте, будь ласка, ви нам потрібні. Не ставайте заручниками окупантів. Ми, власне, всіх своїх людей будемо рятувати і знайдемо, де прихистити. Саш, буквально хвилинка залишається. Хочу уточнити кілька важливих моментів. Кілька днів тому, коли починалася евакуація з Ірпіня, евакуйованих обстрілювали. Більше того, там говорили про те, що загинула родина. Як проходила зараз евакуація і психологічний стан людей? Ти розмовляв з людьми? Як вони? Дуже люди, які вже виїхали, вони дуже раді, що вони змогли це зробити. До моменту цього зеленого коридору у мене є як мінімум 3 підтверджених факти про те, що людей розстріляли, піших людей, які йшли якраз на цей Романівський міст. І є, на жаль, підтверджена інформація про те, що розстріляли 2 автівки, і з 7 людей залишились живих, але поранені 3. І з тих 4, які загинули, 2 дітей.
то вони досі залишаються там. Ну, сьогодні стала прийшла інформація про те, що на центральному кладовищі сьогодні поховали понад 40 людей, але поки без деталей, хто це саме був, тому я це ще намагаюся уточнити. Серж, дякую, дякую за інформацію, дякую за роботу щодо загиблих. Ми помстимося обов'язково. Олександр Остапа, волонтер, був з нами на зв'язку, розповідав, як відбувалася евакуація з околиць Києва. Нагадаю, там 5 днів були заблоковані мешканці Бучі, частково Ірпеня, Ворзеля, Гостомеля, деякі там досі залишаються, як сказав Саша, їх просто беруть в заручники. Сподіваюся, що гуманітарні коридори далі будуть працювати і всі, власне, хто зараз там знаходиться, зможуть виїхати і знайти